Підготовка до новорічних свят розпочалась у Миколаєві. Менше місяця залишилось до місцевих виборів. Добрий ранок, в ефірі новини, в студії працює Олександр Гордієнко. На Соборній площі стартувала підготовка до новорічних свят. Розпочався монтаж ковзанки. На площі встановили 15 торговельних будиночків. Взимку тут працюватиме ярмарок, де продаватимуть гарячі напої та страви. Вантажівка привезла новорічні атрибути, якими прикрашатимуть споруди. Цьогоріч ковзанку встановлять на самій площі, а не поряд, як у минулому році. Її площа 40 на 20 метрів. Виконує роботи товариство з обмеженою відповідальністю «Атракціон Інвест». Співробітники фірми виконавця з журналістами не спілкуються. Не на камеру говорять, ковзанку встановлять протягом 3 днів. Головна ялинка цієї зими буде одна і стоятиме на Соборній площі поблизу міськради. Встановлювати її поки не почали. Телефоном у коментарі нашим журналістам начальник управління з питань культури та охорони культурної спадщини Юрій Любаров розповів, на Соборній стоятиме 22-метрова ялинка, яку міськрада придбала у 2017 році. У цьому році у центрі міста буде одна ялинка на Соборній площі. Ялинка, яка встановлювалась раніше в Каштановому сквері, вона поїхала до Корабельного району, буде там радувати мешканців Корабельного району. І буде встановлена біля Палацу культури Корабельний. Будуть світові скульптури, будуть трохи оновлена, потрохи оновлюємо кожен рік, там щось докупаємо. Буде все, що було у минулих роках, і ще щось новеньке. Явину почнуть встановлювати у грудні. Відкриття відбудеться на День Святого Миколая. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. 22 грудня на Миколаївщині відбудуться місцеві вибори. 28 листопада територіальні виборчі комісії прийматимуть рішення про реєстрацію кандидатів у депутати, кандидата на посаду сільського, селищних голів. Наразі правопорушень не виявлено, розповіла радниця з юридичних питань Миколаївського центру розвитку місцевого самоврядування Наталя Баланюк. В Миколаївській області 22 грудня планово ми очікуємо вибори. Судових процесів у нас по цим трьом громадам відсутні, тому ми чекаємо без ніяких різних там інцесів все ж таки провести спокійно, щоб люди проголосували ці вибори, обрали своїх голів, депутатів і надалі працювали вже як об'єднані територіальні громади. Сьогодні після 18-денної паузи розпочнуть виступи команди баскетбольної чоловічої суперліги «Парі-матч». Перший матч відбудеться у Миколаєві. Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» вдруге у сезоні зустрінеться із Запоріжжям. Нагадаємо, 4 жовтня проти цієї команди підопічні Віталія Чернія розпочали сезон. У виїзному матчі «Миколаїв» зазнав поразки 84-73. Зараз, якщо враховувати Кубок України, «Корабели» мають у своєму активі триматчеву переможну серію. Здолали «Київбаскет» і двічі перемогли «Кривий Ріг». У чемпіонаті на рахунку миколаївців 2 перемоги і 6 поразок. У Запоріжжя на 1 гру більше – 3 перемоги і 6 поразок. Гра відбудеться у спорткомплексі «Надія». Початок о 19:00. Володимир Степанов, новини на Суспільному, Миколаїв. На цьому ранкові новини завершено. Більше інформації о 13:30. Побачимось.